Сьогодні 9 травня, енний дедлайн у росіян захопити Бахмут, але черговий провал. Що ви бачите, як ви можете проаналізувати все те, що відбувається наразі? Ми з батальйоном «Свобода» нещодавно повернулися з позиції зараз на ротації, на злагодженні, на доукомплектуванні. Хлопці підрозділу, ті, що там, з якими ми спілкуємося, доповідають нам, говорять, що ситуація по Бахмутському напрямку складна. Перепрошую. Ворог не полишає спроб штурмувати, ворог валить з усього, чого може. Дуже кріпко валить артою різних калібрів, накриває мінометними обстрілами, АГС і СПГ, намагається штурмувати своєю старою жуківською тактикою. В принципі, це завалення м'ясом. Цей ресурс, так би мовити, людський в кацапів надвеликий, і вони, не шкодуючи, кидають цю м'ясорубку нові свої якісь цих новомобілізованих, тих там недобитків вагнеровців, ті, що там зараз Пригожин там щось ридає, розказує, що вони там будуть відходити. Ну, то, на мою думку, все така собі і ПСО, психологічна атака. Ми не маємо на те звертати уваги, ми маємо допрацьовувати, добивати ту погань, виходити на кордони України, а далі чекати наказу і згідно наказу будемо діяти. Я особисто щиро сподіваюся, що ми пройдемо переможним парадним маршем по руїнах тієї недоімперії і на тому поставимо крапку в світовій історії цієї паскудного цього створіння, як Російська Федерація. Пане Романе, впевнені в цьому. Ви сказали за те гарматне м'ясо, яке використовує Росія, про ті заяви від Пригожина. Ми чули, що ще Кадиров під'єднався до цього всього, що він прийде із своїми солдатами, якщо їх можна так сказати. Але це все гра політична, військова. Ми на це не зважаємо, тільки цікаво за цим спостерігаємо. Щодо гарматного м'яса, ми знаємо, що окупанти кинули на Бахмут і околиці лише 7% усієї своєї армії, задіяної в Україні. І також Міноборони оприлюднило ще тиждень тому кількість окупантів, які воюють в Україні. Загалом це 369 тисяч. Після цього стало відомо, що лише 25,5, трохи більше тисяч з них воюють на Бахмутському напрямку. На вашу думку, чи можуть ще окупанти збирати гарматне м'ясо і кидати на Бахмутський напрямок? Чи будуть вони до кінця битися за цей населений пункт, за це місто? Ну, тому що, як ми бачимо, вже скільки разів вони намагалися його взяти – 4, 5, 6, але не вдається ніяк. Ну, по-перше, хочу сказати, що там більше 100 тисяч вже виведені з ладу. Це там і 300-м, і там більше 40 тисяч – це 200-м. Для порівняння, армія Чехії – це порядка 50 тисяч осіб. А кацапів на одному напрямку, на Бахмутському, вже сотня. Вони там десь виведені, десь там хтось може без руки, без ноги, там якісь інші, перепрошую, інші якісь там тяжкі поранення. А велика з них частина слухає там той мучительний концерт Кобзона. Тому говорити про те, що там кацапи якось кинули маленький відсоток, якщо ми порахуємо мобілізаційний ресурс кацапії, так дуже по-простому, то це вийде по порядку десь 20 мільйонів вони можуть мобілізувати. І зараз на кацапі йде прихована мобілізація. Вони згрібають весь там світ якісь непотріби, кидають на Бахмутський напрямок, кидають в нашу країну, щоб з намаганням завоювати. Зараз йде загарбницька війна. Це парадокс в 21 столітті. Йде війна за виживання нації. Ми не маємо права тут в пам'ять про наших предків, задля наших дітей. Ми не маємо права тут просто якось програти. Ми повинні однозначно перемагати. Те, що там розповідав той там і Кадиров, і там Пригожин, ну знову ж таки, це і ПСО чистої води. А якщо знову ж таки тут проаналізувати, то ну в кадировських цих його загонів, що в них є там тік-ток, там вони не спостерігалися ніде на якійсь важкій броньованій техніці. Ну там крім тигри, ну відносно легка броня. Але якихось там танків і такого в них немає. Спостерігалося, що вони знімають тік-ток і там доповідають, що тому козопасу в Чечню, що вони там щось якось можуть. Ну, власне, на то ми уваги з великою не звертаємо. Є оперативна ситуація наразі, і згідно неї працюємо. Відповідно, в нас стоїть задача зараз дозлагодитися, доукомплектуватися і чекаємо наказу на те, щоб висунутися туди, куди скажуть, по напрямку, по якому буде потрібно. Пане Романе, ну і ми бачимо, що за останні дні фактично, але ворог дуже активно починає застосовувати запалювальні боєприпаси. Чи є це тим самим фосфором, чи відомо вам це? І наскільки таке озброєння, воно небезпечне і саме в такому використанні, коли б'ють по житлових кварталах і горить усе довкола? Про те, що фосфор, не фосфор, це складно сказати. Те, що це є запалювальні удари, запалювальні снаряди, так, це є запалювальні. Ну, для розуміння, цей фосфор це він самозаймиста речовина, і відповідно він займається від дотику з киснем. Відповідно, воно при потраплянні на будь-яку поверхню її просто прожигає, тому що він горить сам, він там без навіть там того, що підпалює щось. При потраплянні, не дай Бог, там на людське тіло, воно пропалює до кісток, до кісткового мозку. Просто це насправді дуже страшна річ. Зараз кацапи, як ми бачимо, активізувалися з використанням таких боєприпасів, які є заборонені насправді всіма можливими конвенціями. Та знову ж таки, я ще раз повторюся, те істотне таке створіння, воно не цурається нічого. Ми в свою чергу, і ми з батальйоном «Свобода», перебуваючи на позиціях, неодноразово стикалися з тим, що кацапи валять не з ніякої є традиції ведення війни. І, власне, в них воно відсутнє. Це орда загарбницька, яка пренавалив, яка валить своїм же ж м'ясом, не рахуючи свої втрати. І для них якийсь боєприпас насправді є дорожчим, ніж життя їхнього, так би мовити, військовослужбовця, яке, як ми бачимо по їхнім втратам, що там більше, зараз там уже до 200 тисяч десь сумарно, а конкретно на Бахмутському напрямку вони вважали як середню армію в Європі, то відповідно про якісь наративи ведення війни, наративи людського життя, там вони в принципі відсутні. Тому я ще раз повторюся, що та недоімперія має рухнути, а ми в свою чергу маємо до того прикласти максимальних зусиль, певно, пан Роман хотів сказати. Пане Романе, ви зараз нас чуєте? Так. Чудово. Ми розповіли, і ви розповіли про те, що дійсно ці запалювальні боєприпаси, вони випалюють все те, що є на шляхові, все те, що можна побачити, якщо ми говоримо за багатоповерхові будинки, яких не так багато залишилося в самому місті Бахмут. І зараз боротьба ведеться буквально за кожну будівлю, за кожен під'їзд. І наскільки важкими є битви поміж залишків будинків, у чому полягає їх найбільша складність і як себе поводять самі окупанти? Наскільки вони ефективно можуть працювати в таких умовах і наскільки вони жорстоко ведуть битву саме посеред тих залишків, які є у місті? Ну, в кацапів є різні касти. Вони там розподілені на різні касти і по-різному їх, відповідно, використовують. І, власне, нічого не змінилося, їхня тактика з моменту, коли ми з батальйоном «Свобода» були на позиціях. І те, що зараз хлопці говорять, що вони так і є поділені там на чмобіків, на тих недобитків вагнерів, і є відносно там якісь дешеве, якась відносно, так би мовити, спецура. Хоча вагнера в більшості своїй були розбиті ще там декілька місяців тому, там більше ніж на 80%. Після того їх поділили всередині з тих вагнерів, поділили на декілька каст. Це була одна каста, і вона і зараз ще продовжується. Вона вже там майже вибита, але знову ж таки що там є невеличкі, скажімо так, живі трупи, які якимось дивом поки що вціліли. Це ті, що які там спідозні, тіфілісні, ну тяжко хворі. Є в них чмобіки, якими вони продовжують розміновувати підходи до наших позицій, там якось намагатися їх кидати, завалювати м'ясом, витягувати вогонь на них, так би мовити, розвідка боєм для того, щоб побачити наші позиції і, відповідно, потім наносити артилерійські удари. Ця тактика вже давно відома, тому, власне, нічого нового тут вони придумати не можуть. Я дуже сумніваюся, що своїми кацапськими і радянськими доктринами жуківськими вони навряд щось нове придумають. Єдине, що вони можуть, закидувати м'ясом, закидувати трупами. І зараз, і в те, що хлопці доповідають, говорять, що і в Бахмуті, і навколо Бахмута, в населених пунктах, в посадках, все завалено кацапськими трупами. Ну, для розуміння, зараз вже погода більш-менш тепліє, і запахи стоять, ну, далеко неприємні. воно все гниє, тому що знову ж таки ніхто своїх їхніх цих шакалів, виродків вони не забирають, і відповідно вони там лежать і гниють. Ну, про 300-х теж знову ж таки не забирають. Все продовжується в тому ж дусі. Ну, кацап є кацап, і його єдине, як з ним можна боротися, це його просто знищити, вбити і на тому поставити крапку, і жити далі щасливо.